глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. В Росії зріє невдоволення ФСБ, хочуть програшу ГРУ та Шойгу, пише телеграм-канал «Аристократія». Зібрав для вас головне про міжособну спеціальну воєнну операцію між російськими силовиками. Умовно, російських силовиків можна розділити на чекістів, ФСБ та військових, в першу чергу ГРУ та Міноборони РФ. Протистояння між ними зародилося ще на початку 2000-х. Зараз справжній апогей війни силовиків РФ. Саме через конфлікт ФСБ та ГРУ провалилось об'єднання так званих ДНР та ЛНР. Справа в тому, що ЛНР контролює ГРУ, а ДНР – ФСБ, і ніхто з них не готовий втрачати владу. Вбивства командирів так званих республік в 2015-2018 роках – частина війни між ГРУ та ФСБ. Позицію військових посилив колись близький до Путіна Шойгу, і тим самим ще більше спровокував супротив зі сторони ФСБ. Саме ФСБ розкрутили історію з невдалим отруєнням новачком співробітниками ГРУ Скрипаля в Солсбері в 2018-му. Путін розчарувався в ГРУ після американських виборів. Він сподівався на перемогу республіканців, а до влади прийшли демократи на чолі з Байденом. Шойгу сподівався стати наступником Путіна, той навіть був готовий до такого сценарію, зрозуміло, що йдеться про майбутнє. І перед тим, як йти на покій, він збирався вирішити питання України, але в результаті потрапив в руйнівну пастку. ФСБ прагне поразки Шойгу, бо прихід його до влади – остаточний програш чекістів. Гіркін – креатура ФСБ, зараз він активно критикує МОРФ та особисто Шойгу, і в першу чергу це вигідно ФСБ. Що цікаво, ФСБ при цьому прагне зберегти натяки на відкритість РФ, їм не цікаво жити в огородженому парканом болоті. Тоді, якщо його з Путіним, як автори плану окупації України, де-факто повертають залізний паркан. І тепер, якщо хтось і може організувати заколот еліт в Росії, то це саме ФСБ. Чим слабкіший Путін і чим очевидніші амбіції Шойгу, тим більше шансів на переворот в Кремлі. Про те, хто та як формував силовиків в РФ та допоміг Путіну організувати війну проти України, читайте незабаром. Нагадаємо, колишнього ФСБшника Ігоря Гіркіна-Стрілкова, який брав участь в окупації Криму, затримали, коли він намагався потрапити на Херсонський фронт. Експерти запевняють, що все через війну між ФСБ та армією всередині Росії, адже Гіркін працює на Патрушева. Про це 24-му каналу розповів політтехнолог Михайло Шейтельман. Він каже, що тут важливий сам факт прибуття Гіркіна до Криму. На його думку, цей візит може мати символічне значення. Зокрема, Шейтельман пригадав слова президента, що війна почалася з Криму, тож вона ним і закінчиться. І коли ми зловимо, арештуємо чи вб'ємо Гіркіна, то й війна, ймовірно, закінчиться, додав політтехнолог. За його словами, не секрет, що Гіркін працює в ФСБ, а в Росії є велике протистояння між ФСБ та армією. Тому, швидше за все, Гіркін працює на Патрушева. Я підозрюю це, бо не може бути, щоб хтось працював на високій посаді у ФСБ. Але не працював особисто на Патрушева, зауважив Шейтельман. Він вважає, що Патрушев робить вустами Гіркіна деякі заяви, направлені проти російської армії. Бо Патрушеву потрібно постійно виправдовуватися перед Путіним про те, що ФСБ програла цю війну. Адже саме ФСБ було сторонником початку цієї війни проти України, відповів експерт. Шейтельман наголосив, що війну виграти Росії не вдалося, значить, хтось має бути винним. І от ФСБ вустами Гіркіна каже, що це армія, тому Патрушев наказує йому щось говорити. Він вважає, що слова Гіркіна – це не дурниці, адже це чиїсь меседжі, їх для чогось створили, і з них можна зрозуміти, що відбувається. І ця війна між ФСБ та російською армією – це серйозна процедура всередині Росії, це може нам допомогти. Адже нам треба не лише повернути наші території, а й скинути путінський режим, підсумував політтехнолог. До зустрічі, глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила!